Я вітаю вас в ефірі телеканалу «Миколаїв». Ви дивитесь новини, в студії працює Денис Іванов. Відразу до найголовнішого. На Южноукраїнській атомній електростанції розпочинається другий етап щорічної планової перевірки з контролю безпеки. Перевірка триватиме протягом місяця на проммайданчику та в 30-кілометровій зоні спостереження. Перевірку проводитиме державне підприємство «Миколаївський регіональний центр стандартизації, метрології та сертифікації». Для її виконання блоки детектування будуть демонтовані і доставлені на майданчик атомної станції. За словами начальника лабораторії зовнішньої дозиметрії Андрія Гришана, процес перевірки розділений на два етапи. Перший відбувся у червні, другий стартував у серпні і триватиме до кінця місяця. Така схема дозволяє здійснювати безперервне спостереження за станом радіаційної обстановки на промисловому майданчику Южноукраїнського енергокомплексу і в зоні спостереження атомної станції. Перевірятимуть блоки детектування, встановлені в містах Южноукраїнськ і Вознесенськ, селищах Арбузинка і Доманівка, а також в селищах Благодатне і Агрономія. Відповідно до затвердженого графіку, в цей період також буде проводитись перевірка вимірювачів радіаційного фону, встановлених в населених пунктах 30-кілометрової зони спостереження АЕС. По завершенні всі блоки детектування повернуть на штатні місця. Віла Тарутюнян, телевізійні новини Миколаївщини. У міській раді депутатам та громадськості презентували проєкт документу зонування території Миколаєва. Його планують винести на розгляд сесії вже 11 серпня. План зонування – це містобудівна документація, що визначає умови та обмеження використання території для потреб у межах визначених зон міста. Чиновники у липні 2015 року уклали угоду з державним підприємством «Український державний науково-дослідний інститут проєктування міст «Діпроміст» імені Юрія Білакуня, місто Київ, на розробку відповідного проєкту. Для цих цілей міським бюджетом були виділені певні кошти та оформлені документи. Зонінг – це той документ, на основании которого идет расшифровка, каким образом могут использоваться земельные участки. Эта расшифровка идет на основании настановок Кабинета министров Украины о составе и содержании плана зонирования территории. Каждая зона имеет не один вид использования, как это было предусмотрено в самом генеральном плане, а уже три вида. Это предпочтительные, сопутствующие и допустимые. Такое деление дает возможность более гибко принимать решения по отводам земельных участков, чем было предусмотрено более ранней градостроительной документации. Після проходження необхідних процедур, передбачених законодавством, проєктант разом з управлінням містобудування та архітектури міської ради підготували містобудівну документацію – план зонування Миколаєва. В подальшому його мають затвердити на сесії. Після чого громадяни матимуть змогу отримати земельні ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибні ділянки, індивідуального дачного будівництва, будівництва індивідуальних гаражів та інших об'єктів. Юридичні особи також отримують можливість до кінця оформити правові документи на користування земельними ділянками у відповідності з генпланом Миколаєва та планом зонування території міста. Те, що сьогодні ми презентуємо, це початок чогось цікавого. Це цікаве ми будемо доробляти, вдосконалювати, бо, як знаєте, досконалості немає меж. І ми будемо його вдосконалювати, вносячи в нього зміни потім майбутньому. Важливим напрямком у цій роботі стала розробка проєктної документації щодо відведення земельних ділянок учасникам АТО для будівництва індивідуальних житлових будинків в межах міста. Я знаю, що в місті Миколаєві багато небайдужих людей, яких цікавить доля міста. Багато хто вже приймав участь в розгляді цієї роботи і в громадських слуханнях, які проводились міською радою. Ну, а зараз, я так розумію, це підсумкова така наша з вами зустріч перед тим, як план зонування буде винесено на затвердження сесії міської ради. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Двоє дівчат під час купання на річці Янгулець зникли безвісти. Майже дві доби знадобилося рятувальникам та місцевим жителям для виявлення страшних знахідок.
Двоє дівчат та хлопець всупереч забороні батьків відправилися купатися на необлаштований пляж, розташований в 2 кілометрах від села Мурахівка Березнігувацького району. Однак через сильну течію та відсутність поблизу дорослих, звичайні веселощі у воді призвели до трагічних наслідків. По словам цих очевидців, цих хлопчиків, вони купалися біля берега недалеко. Потім почали пливати подалі. Цей хлопчина сказав, що дівчата, верніться, тому що там велика течія. Але його вони не послухали. Він тоді зрозумів, що їх починає вже від берега односить. Він кинувся їх рятувати, але дна вже під ним не було. Він з переляку кинувся до берега, схватив велосипед, поїхав на ближчу бригаду, де там працівники, старші люди, які прибігли, але вже дітей не було на плаву. Для обстеження акваторії направили аварійно-рятувальне відділення Державної пожежно-рятувальної частини. Але тралення водойми виявилось безрезультатним. 3 серпня на місці трагедії вже працювало відділення рятувально-водолазних робіт та підводного розмінування. Вранці було спочатку знайдено тіло однієї дівчинки на відстані близько 4 кілометрів від місця, де сталася пригода. А близько 12 години дня було знайдено тіло другої дівчинки. Тіла дівчат були знайдені місцевими жителями. Загинули дівчата 14 та 12 років. Тіла передали спеціалістам судмедекспертизи міста Снігурівка. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Самі удома, повернувшись до власної оселі, жінка, яка залишила 2 маленьких дітей самих у квартирі, була дуже здивована присутністю рятувальників та поліції. До чергового служби з надзвичайних ситуацій надійшов дзвінок від мешканців багатоповерхівки, розташованої на проспекті Центральному. Стурбовані сусіди повідомили, що з балкону 7-го поверху дитина кличе на допомогу. К місту була визвана автолесниця 4-ї ДПРЧ. По прибытию было установлено, что ребенок находится на балконе. После установки автолестницы ребенок закрыл окошко. Заместитель начальника 4-й ДПРЧ поднялся в окно и успокоил его и открыл квартиру. Коли рятувальники були вже в квартирі, з'явилася і матір. Вона повідомила, що залишила дітей самих вдома вперше. Служба порятунку закликає не залишати дітей самих вдома, адже дитина з цікавості може запалити сірники, увімкнути електроприлади тощо. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. В Корабельному районі правоохоронці виявили арсенал боєприпасів. Під час обшуку помешкання хлопця 1992 року народження поліцейські виявили набої та зброю, розкидану просто посеред сараю. Загальна кількість вилученого перевищила 5 сотень одиниць. Це і набої для різних видів вогнепальної зброї, і штикножі, та навіть вибухівка. Правоохоронці зізнаються, що натрапили на склад набоїв випадково. Декілька місяців тому в Корабельному райвідділі поліції розпочали кримінальне провадження із викрадення авто та мототехніки. І саме на це помешкання вказали інформатори. По оперативной информации, которая была получена с агентурных источников, в том, что человек по месту жительства хранит угнанные транспортные средства, мопеды и их детали. Был проведен обыск, не выявлено мопедов и транспортных средств, которые находятся в угоне, однако были выявлены боеприпасы і холодне оружие. Зі слів власника зброї, все це він забрав у безхатченків та збирався віднести заборонені для зберігання речі до поліції, але був сильно зайнятий справами. Тому часу не знайшов, не усвідомлюючи, на яку небезпеку він наражав інших мешканців будинку, в тому числі неповнолітніх. Попросили перевезти метал. Я согласився. Вони кажуть, от сумку 200 гривень заплатили, і все, я їм віддав. Все, сумку забрав. Більше мені додати нічого. И сумку забрал, принес домой, а там что? Патроны были какие-то, шашки. Ну что, изначально все. Не смотрели, что ли? Смотрел. Ну, забрал у них, да и все, чтобы никому не сдали или это. Вказана інформація внесена до журналу єдиного обліку. За попередньою кваліфікацією – незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами, що карається позбавленням волі на строк від 3 до 7 років. Денис Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
І на завершення випуску всесвітньо відомі покемони помстилися своїм кривдникам. У Швейцарії вдягнені в костюми Пікачу молодики обстрілювали гравців у новий мобільний додаток Pokemon Go велетенськими покеболами. Нагадаємо, що гра Pokemon Go побачила світ лише 6 липня цього року. Проте її прихильників вже вистачає всюди, в тому числі і в Україні. Загалом ще до виходу гри понад 50 мільйонів мешканців Сполучених Штатів Америки, Нової Зеландії та Австралії оплатили попереднє спецзамовлення мобільного додатку. Та лише у швейцарському містечку Базель, де, власне, проходить щорічний зліт прихильників мультфільму, вирішили завдяки казковим тваринкам підняти рівень туристичного інтересу до міста. Мінівен, костюми та велетенські кулі. Хлопці і дівчата отримали офіційний дозвіл від розробників гри на відслідковування гравців через мережу інтернет. Покарати вдалося близько сотні гравців. І хоча дехто намагався дати відсіч трьом Пікачу, коли розуміли, що відбулося, просто посміхалися. До речі, відео про помсту вже набрав понад 3 мільйони переглядів. Денис Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І це була остання інформація на цю годину, тож я прощаюся з вами аж до вечірнього випуску новин. На все добре, нехай вам щастить.